Вінниці викрили ботофарму, яка поширювала російську пропаганду. Бізнес організував житель столиці та троє вінничан. Під час обшуку в їхніх помешканнях правоохоронці вилучили комп'ютери, декілька тисяч сім-карт, спеціальне програмне забезпечення та інші докази злочину. Основними клієнтами затриманих були спецслужби РФ. Від імені ніби пересічних громадян зловмисники через соцмережі виправдовували російську агресію. Винагороду від замовників отримували в рублях. Правоохоронці встановлюють інших людей, причетних до протиправної діяльності.